Добрый день, уважаемые друзья! Сегодня у нас в гостях пресс-центра еженедельника «Аргументы и факты» в Украине заместитель директора департамента, начальник управления администрирования налогов на доходы физических лиц департамента налогообложения физлиц Государственной налоговой службы Украины Сергей Михайлович Наумов. У нас очень много вопросов поступило Сергею Михайловичу, и вы сейчас можете в режиме онлайн задавать ваши вопросы, так что звоните и пишите. Сергей Михайлович, здравствуйте, спасибо огромное за то, что приняли наше приглашение. Вопросы актуальны, наболевшие, и я думаю, что... Добрый день. Спасибо в свою очередь за то, что пригласили и дали еще одну возможность пообщаться с людьми, ответить на их вопросы, то, что их интересует. Спасибо огромное. Ну, формат работы у нас, как правило, таков. Пока ждем звоночков по телефону, мы озвучиваем вопросы, которые поступили уже на сайт, и даем на них ответы, ну, как бы в перебивку. Как только поступает телефонный звонок, мы отвечаем на него. Итак, по очереди, я думаю, вопросы с сайта, с вашего позволения. Вопрос от Марты Геннадьевны поступил. Здравствуйте. Разъясните, пожалуйста, как можно оформить возврат налога при уплате ипотеки. Кто может рассчитывать на такой возврат налога? До какого числа нужно подавать документы? Насколько реально получить возврат? И как он рассчитывается? С уважением, Марта Геннадьевна Людмила Приходько, город Обухов. Повернення податку на доходи фізичних осіб після закінчення року пов'язано з використанням права фізичними особами на податкову знижку. Податкова знижка – це сума, на яку дозволяється зменшити річний оподаткований дохід у вигляді заробітної плати. До складу податкової знижки, відповідно до норм кодексу, можна віднести не будь-які витрати, які фізична особа понесла впродовж року, але тільки певний перелік витрат, який визначений чітко податковим кодексом України. До складу таких витрат відносяться, зокрема, відсотки, які сплачуються фізичними особами в зв'язку з використанням права на іпотечний кредит. Для того, щоб скористатись правом на податкову знижку і зменшити свій річний дохід у вигляді заробітної плати на ту суму відсотків, яку було сплачено банківським установам, слід подати декларацію. Декларацію особи, які користуються правом на податкову знижку, можуть подати впродовж року. За 2012 рік можна подати декларацію в такому випадку в зв'язку з використанням права на податкову знижку до закінчення 2013 року. Але тут не слід путати з особами, які зобов'язані подати декларацію. Такі особи, хто зобов'язаний подати декларацію, подають декларацію не пізніше до 1 травня. А особи, які мають право на податкову знижку, можуть подати декларацію до закінчення року. І в випадку, якщо до закінчення 2013-го декларація не буде подана і таке право по витратах, понесених у 2012-му, не буде використано, на 2014-й таке право не переноситься. Отже, що потрібно зробити? По-перше, необхідно з'ясувати, чи отримала фізична особа заробітну плату. Оскільки на суму витрат зменшуються тільки доходи у вигляді заробітної плати. Якщо отримувались будь-які інші доходи, то вони не приймають участі у розрахунку податкової знижки. Наприклад, це доходи у вигляді відповідно до цивільно-правових угод, доходи від підприємницької діяльності, доходи осіб, які отримують не заробітну плату, а грошове забезпечення, це працівники МВС, СБУ, військовослужбовці, вони отримують грошову винагороду, грошове забезпечення, і їм податок на доходи фізичних осіб відповідно компенсується одразу при виплаті таких доходів. Отже, тільки доходи у вигляді заробітної плати зменшуються на розмір податкової знижки. Подається декларація, до декларації додається також додаток 7. Форма декларації, додаток і додатки до неї, не 7, 6. Форма декларації, додатки до декларації встановлені наказом Міністерства фінансів України. В декларації і в додатку шостому відображаються суми витрат, які поніс платник податків впродовж року. Відображаються реквізити документів, які підтверджують такі витрати. Тобто платник має
повинен мати підтверджуючі документи. Документи, які підтверджують сплату таких відсотків по іпотечних кредитах. Банківські документи, я так розумію. Да, банківські чеки чи там банківські... Так, платіжні доручення на перерахування коштів. Причому в таких платіжних дорученнях окремою сумою має бути визначена сума сплачених відсотків. У випадку, якщо іпотечний кредит отриманий на умовах ануїтету, де сплата кредитної заборгованості здійснюється рівними частками без виділення відсотків, в такому випадку право на податкову знижку не виникає, оскільки відсутнє підтвердження сплачених саме відсотків. А підтвердженням витрат є платіжні документи. І саме доручення на перерахування, платіжне доручення є таким документом, підтверджуючим документом. А довідка банку вже не є платіжним документом. Тому і особи, які взяли кредит на умовах ануїтету, не зможуть скористатися правом на податкову знижку. Отже, маємо іпотечний кредит, маємо документи на сплату відсотків, маємо заробітну плату, подає фізична особа декларацію, заповнює всі реквізити, заповнює шостий додаток, самостійно визначає суму, яка підлягає до повернення. Як визначається сума до повернення? Це податок, який утриманий із тієї суми, з тієї суми заробітної плати, яка була витрачена на сплату, наприклад, цих відсотків, витрачена на погашення цих витрат. Тобто повертається не вся сума сплачених відсотків банку, а повертається сума податку, яка відповідає цим відсоткам. Сума податку утриманого заробітної плати, яка пропорційна цим відсоткам. І повернення має бути здійснено фізичним особам впродовж 60 днів з датою реєстрації декларації в податковому органі. В минулому році, в 2012-му, всього податковими органами по Україні було повернено 155 мільйонів. Позаминулому, за 2011-й, да, було повернено 138 мільйонів. Ще рік назад, за 2010-й, було повернено 135 мільйонів. Тобто, податкова служба без будь-яких зупинок повертає такі суми, і всі по всіх деклараціях, по яких підлягають суми поверненню, таке повернення було здійснено і казначейською службою, фінансові санкції за несвоєчасне повернення до податкової служби не застосовувалися. Дякую щиро. У нас дзвінок ще триває. Дякую. Алло? Не витримав. Я думаю, що передзвонить. Следующий вопрос, возвращаемся к вопросам сайта, следующий вопрос от Онищенко ПС, подписался так наш читатель. Я работаю на предприятии, зарплата вся официальная 2500 гривен. Как с меня должен взиматься подоходный налог и должен ли вообще? Так, заробітна плата – це, відповідно до норм кодексів, це вид доходу, який включається до складу загального річного податкового доходу і загального місячного податкового доходу. Заробітну плату виплачують найманим працівникам і їх працедавці. Працедавці – юридичні особи або самозайняті, фізичні особи – самозайняті особи. Це фізичні особи – підприємці або особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Тобто заробітна плата отримується від податкових агентів. Податкові агенти – це юридичні особи або самозайняті особи, які, виплачуючи доходи, утримують податок, нараховують податок, утримують його з виплачених доходів і мають обов'язок по перерахуванню цього податку до бюджету, а також подання звітності до органів Державної податкової служби. Отже, виплачуючи заробітну плату будь-якому найманому працівнику, такий податковий агент зобов'язаний з цієї заробітної плати нарахувати, утримати податок і перерахувати податок на доходи фізичних осіб до бюджету. Фізичні особи, яка отримує заробітну плату відповідно до норм
відповідно до трудової угоди, не потрібно більш ні про що хвилюватися і самостійно якимось чином визначати свої податкові зобов'язання і сплачувати податок. Крім того, можу сказати про те, що найманим працівникам надано право, які отримують заробітну плату, надано право скористатися податковою соціальною пільгою. Для цього необхідно з відповідною заявою про право на податкову соціальну пільгу звернутися до свого роботодавця. Тобто написати заяву, довільної форми від руки про те, що прошу надати мені право на податкову соціальну пільгу. У випадку, якщо заробітна плата не перевищує певного розміру, таке право роботодавцям надається. Цей розмір, який надає право на податкову соціальну пільгу, визначається шляхом множення на коефіцієнті 4 мінімальної заробітної прожиткового мінімуму і округлюється до найбільших 10 гривень. Для 2012 року така гранична межа, яка давала право на податкову соціальну пільгу, складала 1500 гривень. У 2013-му це 1610 гривень. Отже, якщо заробітна плата не перевищує 1610 гривень, працівник звертався до свого роботодавця з заявою про отримання на право на податкову соціальну пільгу, то він, роботодавець, надає податкову соціальну пільгу, що зменшує базу оподаткування, з якого утримується податок на доходи фізичних осіб, і безпосередньо вже роботодавець утримує податок, перераховує від імені платника до бюджету. Якщо ж заробітна плата перевищує 1610 гривень, то право на податкову соціальну пільгу втрачається, незважаючи на те, що працівник з відповідною заявою звертався до свого працедавця. Отже, заробітна плата 2,5 тисячі гривень, якщо особа не має права на якісь інші пільги, а тільки на звичайну податкову соціальну пільгу. Вона оподатковується на загальних підставах, заробітна плата зменшується на розмір єдиного соціального внеску. Решта, що залишається від базового оподаткування, податку на доходи фізичних осіб. І податок заробітної плати утримується, уживає виплати, утримується безпосередньо працедавцем фізичної особи. Тобто з таким розміром податок платити необхідно? Самостійно нічого виплачувати не потрібно. Обов'язок повністю покладається на, і обов'язок відповідальність повністю покладається на працедавця податкового агента. Чи правильно ви зрозуміли, що якщо людина має заробітну платню до 1610 гривень, ця людина все ж таки повинна виступити з ініціативою, аби отримати податкову пільгу? Так, без заяви роботодавець не має права надавати податкову соціальну пільгу. Заява про прийняття на роботу, укладання трудової угоди контракту не є підставою для податкової соціальної пільги. Дякую. Алло, на дзвінок. Алло. Алло. Да, алло. Здравствуйте. Спасибо большое за звонок. Налог на роскошь. Еще раз. Будет ли вводиться налог на роскошь, будет ли он реализован и... Виведення податку на розкіш не залежить податкової служби України, не залежить Міністерства доходів і зборів. Закон у нас приймає Верховна Рада. Законопроекти. Проекти законів Верховної Ради можуть носити депутати, Кабмін, інші суб'єкти законодавчої ініціативи. І який буде прийнятий законопроект за основу, чи який буде прийнятий закон про податок на розкіш, чи це буде взагалі називатися податок на розкіш, чи це буде називатися податок на якимось іншим чином. Зараз я не можу вам відповісти, спрогнозувати, якось там думати про те, як хтось якимось чином себе поведе і яким буде остаточний варіант цього податку. Можу лише сказати, що один з варіантів, який останнім зареєстрований, законопроект, який останнім зареєстрований в Верховній Раді, передбачає не податок на розкіш, а передбачає запровадження податку на майно замість податку, який існує у вигляді податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки. Цей податок на майно передбачатиме оподаткування
об'єктів житлової нерухомості, об'єктів нежитлової нерухомості, в залежності від їх вартості, в залежності від їх площі, передбачатиме оподаткування самого факту, передбачатиме виникнення зобов'язань зі сплати цього податку на майно, вже виходячи з факту наявності у фізичної особи у власності транспортного засобу, який відповідає певним вимогам літаків, вертольотів, літальних апаратів, придбання фізичною особою певних предметів, дорогоцінних металів, коштовностей. Все це передбачатиме такий податок на майно. В якому вигляді він буде в остаточному вже варіанті закону, і які будуть ставки, зараз прогнозувати важко. Якщо цікавлять респондента такі питання, можна зайти, будь-хто може зайти на сайт Верховної Ради і ознайомитись з останніми проектами: податок на майно, податок на багатство, і ознайомитись з цими проектами, і ознайомитись з ходом обговорення, фаховими висновками щодо цих проєктів фахівців Верховної Ради, комітетів. Угу. Дякую. Алло, ви ще з нами? Да-да. Спасибо вам за дзвінок. Спасибо большое. Ми повертаємось до запитань, що надійшли до нас на сайт. Наш читатель, который подписался именем домовладелец, спрашивает: а у меня есть недвижимость в Украине, дом, и в Турции тоже дом. Какие налоги мне теперь платить в Украине? Ну, к сожалению, он не конкретизировал, в общем-то, ни площадь, ничего. Я так понимаю, что это играет роль, наверное. Ну, вот, собственно, вот такой вот вопрос. Что можно сказать по этому поводу уважаемому домовладельцу? З 1 січня 2013 року запроваджено в Україні податок на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки. Об'єктом оподаткування цим податком є житлова нерухомість квартир і будинків. У випадку, якщо площа будинку перевищує 250 метрів квадратних, житлова площа будинку перевищує 250 метрів квадратних, у фізичної особи виникає обов'язок щодо сплати податку на нерухоме майно. Щодо майна, яке знаходиться в Турції, то законодавство України не розповсюджується на майно, яке знаходиться поза межами України. Це стосується лише майна, яке знаходиться на території України і відповідним чином зареєстровано як таке, що перебуває у власності фізичної особи. Дякую. У нас дзвінок. Алло? Алло. Алло, добрый день. Здравствуйте. Сергей Михайлович, можно сказать? Конечно, можно, добрый день. Добрый день. Сергей Михайлович, меня Анна зовут, я из Киева называю. Сергей Михайлович, а скажите, пожалуйста, какие вот санкции предусмотрены в налоговом кодексе для обычных физлиц, которые они не успели по какой-то причине вовремя оплатить налог на доходы? Спасибо огромное за вопрос. Спасибо. Податки на доходы? Угу. Для фізичних осіб, які декларують свої доходи після закінчення року, у яких виник обов'язок щодо сплати податку, застосовують ставку 15 або 17%. 15% застосовується в тому випадку, якщо загальна сума річних доходів, отриманих від двох і більше податкових агентів, не перевищує 120 мінімальних заробітних плат. Для 2012 року це 128 760 гривень. У випадку, якщо доходи від двох і більше податкових агентів. Якщо фізична особа отримує заробітну плату від одного податкового агента, то незалежно від розміру заробітної плати, обов'язок щодо сплати податків з таких доходів покладається на податкового агента. У випадку, якщо фізична особа отримує інші види доходів, які підлягають самостійному декларуванню, наприклад, доходи від надання в оренду власного майна іншим фізичним особам, то до таких доходів застосовується також ставка 15 або 17% в залежності від видів отриманих доходів. Якщо
дохід в місяць перевищує 10 мінімальних заробітних плат, то застосовується ставка 17% до суми, яка перевищує ці 10 мінімальних заробітних плат. Якщо нижче, ніж 10 мінімальних заробітних плат, встановлені станом на 1 січня 2012 року, то застосовується ставка 15%. На початок 2012 року мінімальна заробітна плата складала 1073 гривні. 10 мінімальних заробітних плат – 10730. Отже, якщо в місяць інші види доходів, відмінні від заробітної плати, не перевищували 10730, то оподатковується за ставкою 15%. Якщо в місяць дохід перевищував 10730, все, що вище, оподатковується за ставкою 17, все, що нижче, 10730 за ставкою 15%. У випадку ж, якщо фізична особа отримала заробітну плату або винагороду по цивільно-правових угодах більше, ніж від одного податкового агента, від двох, від трьох, в одному місці працювала, в іншому місці виконувала цивільно-правову угоду, договір, виконував якусь роботу, наприклад, програміст розробляв якусь програму і отримав винагороду. У випадку, якщо за рік заробітна плата плюс ця винагорода перевищує 128760, виникає обов'язок задекларувати такий дохід і зробити перерахунок із застосуванням ставки 17%. Як робиться цей перерахунок? 120 із суми, яка загальна сума доходів, загальна сума доходів зменшується на єдиний соціальний внесок, який був утриманий з цих доходів, зменшується на суму наданої податкової соціальної пільги, якщо вона надавалась, решта є базою оподаткування. Що ми робимо далі з цією базою оподаткування? З цієї бази оподаткування сума 128760 підлягає оподаткуванню за ставкою 15%, а все, що вище в базі оподаткування, тобто вже після зменшення на єдиний соціальний внесок і податкову соціальну пільгу, а все, що більше, ніж 128760, оподатковується за ставкою 17%. Це основна ставка 15 або 17. Також застосовуються інші ставки. Наприклад, у випадку, якщо фізична особа отримувала спадщину від членів сім'ї не першого ступеня споріднення або отримувала подарунки також від членів сім'ї, не від членів сім'ї першого ступеня споріднення, то в такому випадку до таких доходів застосовується ставка 5%. В принципі, якісь інші ставки не застосовуються. Застосовується нульова ставка, але там, де застосовується нульова ставка, обов'язок щодо сплати податків, звісно, відсутній. Ну, от наша читачка, я так розумію, запитує, що робити, якщо людина не встигла своєчасно сплатити налоги, подати декларацію і сплатити. Тут саме ці налоги, про які ми зараз говоримо. Які санкції передбачаються і взагалі, що буде цей людині? Фізичні особи, у яких виник обов'язок щодо сплати податку на доходи фізичних осіб, несуть відповідальність на рівні з іншими платниками податків. Така відповідальність полягає в сплаті додаткового штрафу 10 або 20% в залежності від терміну прострочення сплати обов'язкового платежу. У випадку, якщо термін прострочення сплати не перевищує 30 днів, сплачується 10% штраф, якщо більше 30 днів, сплачується 20% штраф. Це якщо людина задекларувала і не встигла сплатити своєчасно. У випадку, якщо людина не задекларувала, не подала декларацію і подає її запізненням, наприклад, після 1 травня, то застосовується адмінштраф і також застосовується штраф в розмірі 170 гривень за несвоєчасне подання декларації. Крім того, у випадку, якщо людина взагалі не подає декларацію, але отримувала доходи фізична особа така, які підлягають декларуванню, податкова служба наділена правом самостійно здійснити розрахунок податкових зобов'язань, і в такому випадку додатково нараховується штрафна санкція в розмірі 25% від податкових зобов'язань, які фізична особа могла би самостійно сплатити, визначити і сплатити. Тобто це штраф плюс самі зобов'язання? Совершенно, так, дійсно, штраф 25%. Тобто чим довше прострочиш, тим значніше, суворіше? Так, але максимум 20%, якщо людина забула, не встигла, з якихось інших причин, не сплатила своєчасно, то подала декларацію, визначила зобов'язання, але забула, наприклад, своєчасно сплатити. 10 або 20, максимум 20%. До того, як вивів дію податковий кодекс, там максимум був 50%. Алло? Спасибо огромное вам за такой огромный ответ. Вам спасибо огромное. Спасибо за звонок. Тобто тут, скажімо так, певне
послаблення, да, умов для фізичних осіб. Зниження навантаження. Зниження навантаження, супер. Олег Малишко з міста Києва, Олег Малишко із Києва спрашивает. Добрый день, уважаемый Сергей Михайлович. Прочитал в прессе, что в этом году налоговую декларацию должен подавать чуть ли не каждый украинец. Ранее это распространялось только на служебные лица. Насколько это правда? Кто действительно должен подавать декларацию? В каких случаях? Спасибо. Ну, еще раз нагадаем, это, в принципе, мы уже про эту тему говорили, так понимаю. Ну, кто за физичный пассив мае подавать? Ну, в принципе, мы уже рассказали, я так понимаю. Мы хвилину назад, но, в принципе, уже... Взагалі, подавати декларацію – це конституційний обов'язок дійсно кожного громадянина. Але податковим кодексом України визначено... що зобов'язані подавати, обов'язково подавати декларацію. Тобто, за своїм бажанням будь-який громадянин може подати декларацію. Тобто, я хочу, я можу піти подати... Так, так. Але обов'язок щодо подання декларації, відповідно до норм Податкового кодексу України, виникає не у всіх громадян, а лише у певної їх кількості, лише у певних громадян. Це громадяни, які отримували доходи, з яких впродовж року не сплачений податок. Наприклад, це доходи від інших фізичних осіб, спадщина, подарунки невичленів сім'ї, надання в оренду, отримання інвестиційних прибутків, незалежно від того, від податкових агентів чи не від податкових агентів отримані такі доходи. Це підлягає обов'язковому декларуванню. Іноземні доходи підлягають обов'язковому декларуванню. В 2012 році обов'язково зобов'язані були подавати декларації також державні службовці. Але 28 квітня 2012 року було внесено зміни в Податковий кодекс України, і в 2013 році державні службовці не зобов'язані в обов'язковому порядку подавати декларацію про майновий стан і доходи. Державними службовцями подається лише декларація до відділу кадрів, декларація про фінансові зобов'язання, майновий стан і доходи. Всі ж інші громадяни мають право подати, певна категорія зобов'язана подати, і ще одна категорія має право подати, це особи, які бажають скористатися правом на податкову знижку. Дякую, дякую вам. Ще наступне наше запитання спрашивает Анна Юрьевна. Анна Юрьевна спрашивает: добрый день. Должна ли наша семья, я и мой муж, платить налог на недвижимость? В собственности у нас трехкомнатная квартира 70 квадратов. У нас звоночек. Тогда отвечаем на звоночек, а потом говорим: алло? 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 Да-да. Алло, добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, как узнать, что и в каких объемах облагается налогом? И что я должна декларировать, если я работаю в предприятии, других доходов у меня всегда нет. Вас интересует именно налог на доходы физических лиц, наверное, да? Да, спасибо огромное. Спасибо, спасибо. Сергей Михайлович отвечает. Если респондент работает только на підприємстві і отримує доходи тільки від свого працедавця, незалежно від того, який це вид доходу. Це може бути заробітна плата, це може бути допомога благодійна, це можуть бути подарунки, це можуть бути доходи по цивільно-правових угодах. Наприклад, крім основної своєї діяльності, яка передбачена контрактом або трудовою угодою, людина ще виконала якусь додаткову роботу, яка була окремо додатково оплачена відповідно до разової цивільно-правової угоди. Будь-які доходи, які отримуються від свого працедавця, будь-які доходи, подарунки, допомога, матеріальна, на оздоровлення, заробітна плата, премії, все це оподатковується цим податковим агентом. І в такому випадку, якщо фізична особа отримує доходи від одного податкового агента, в ній виникає обов'язків щодо подання в декларацію. Тобто самому цією проблемою займатися не обов'язково, цим займається твій роботодавець. Можете розслабитися. Все робить роботодавець під час виплати таких доходів. Супер. Алло? І вам? Супер. Супер, спасибо вам большое за звонок. Спасибо. До свидания. Очень позитивная девушка, да. Анна Юрьевна спрашивает, напоминаю, по поводу налога на недвижимость. Может ли и должна ли ее семья платить налог на недвижимость? В собственности у этой семьи трехкомнатная квартира 70 квадратных метров и дачный домик на 6 сотках. И есть ли какие-то льготы для потенциальных плательщиков этого налога?
Що так. можна тут сказати? Угу. По податку на нерухомість передбачається пільги. По-перше, не підлягає оподаткуванню податком на нерухомість відмінно від земельної ділянки дачний будинок. Один дачний будинок. Не підлягає. Не підлягає оподаткуванню. Якщо таких дачних будинків два, то один не оподатковується, інший дачний будинок оподатковується. Крім того, для квартир та будинків надається пільга по житловій площі, пільга по площі, тобто пільга щодо площі, яка не оподатковується. Для квартир така пільга складає 120 метрів квадратних. Загальної. Загальної, не загальної, житлової. Так, загальна площа може бути більша. Об'єктом оподаткування податку на нерухомість є житлова площа. Отже, якщо площа квартири житлова не перевищує 120 метрів квадратних, крім того, у власності фізичної особи є дачний будинок, то така фізична особа податок на нерухомість платити не буде. Супер, спасибі величезне. Я думаю, що Ганна Юрівна отримала відповідь на своє запитання. Да, у нас звоночок, алло. Здравствуйте. Доброго дня. Я би хотіла спросити, що от зараз говорять, що є якісь проекти для тих людей, які не класно стоять в квартиру оренду. Ви з цим працюєте? Тому що ще є квартири, які живуть такі ще в правах, і це говорять, То есть хотелось бы, чтобы как-то узаконить, упорядочить да. налог на аренду недвижимости, на недвижимость, которая сдается в аренду, на саму аренду. Спасибо большое за звонок. Очень хороший вопрос. Доходи, які отримуються фізичними особами від надання свого власного майна в оренду, включаються до загального річного податкового доходу і підлягають оподаткуванню. У випадку, якщо майно надається в оренду податковому агенту, юридичній особі, або фізичній особі-підприємцю, або особі, яка здійснює незалежну професійну діяльність, тобто самозайнятим особам, то такі особи виконують роль податкових агентів при виплаті доходів за оренду майна. Це стосується як рухомого, так і нерухомого майна. У випадку, якщо майно надається в оренду іншій фізичній особі, незважаючи на те, там укладена угода в письмовому вигляді, чи укладена угода в усному вигляді, все це дозволяється Цивільним кодексом України, письмові або усні угоди, і отримуються доходи відповідно до таких угод, то тут обов'язок щодо сплати податку покладається на фізичну особу орендодавця, яка отримує доходи. Така особа зобов'язана самостійно задекларувати доходи і сплатити з таких отриманих доходів податок в розмірі 15 або 17% в залежності від розміру доходу. Ну, ми розуміємо те, що, на жаль, дуже мало хто декларує за власним бажанням. Я так розумію, що наша читачка саме про це і запитує, що коли, чи буде якось це все налагоджено, скажімо так, контроль за всіма, хто здає в оренду квартири, щоб не страждали ні орендарі, ні ті, що здають в оренду, ні ті, що беруть в оренду. Я думаю, якщо особи, які будуть орендувати квартири, будуть наполягати на укладанні угоди, то це буде вже якимось чином впливати на впорядкування цього ринку. Це по-перше. Друге, реєструвати відповідно вже не до норм податкового кодексу, а відповідно до вимог іншого вже законодавства України. Особи, які тимчасово змінюють місце проживання, зобов'язані зареєструвати таке місце проживання, навіть тимчасове місце проживання. Тут вже мова йде не тільки про виконання норм податкового кодексу України. Тут мова йде вже про виконання загалом законодавства України і Цивільного кодексу, і законодавства, яке стосується міграції, міграційного законодавства і, звісно, податкового законодавства, тому що особа, яка отримує доходи, їх не декларує. Це порушник норм податкового кодексу України, це порушник Конституції, не декларуються доходи, не сплачуються податки. І податкова служба всіма методами, які нам доступні, ми виявляємо такі доходи і нараховуємо податки, які
не надійшли в повному обсязі до бюджету. Такі відомості до нас надходять від платників податків безпосередньо, від тих осіб, які орендують квартири, надходять від інших суб'єктів інформаційного обміну, а також використовується аналітична інформація, використовується бази даних, які ми, доступ до яких має Податкова служба України. А щодо впорядкування, ну, біля кожної квартири податкового інспектора не поставиш. Ну, тобто це більше залежить від самих громадян, так розумію? Від громадян і взагалі від правового поля в Україні щодо правовідносин під час надання в оренду власного майна. Реєстрації цих правовідносин, а не тільки вплив на податкове законодавство. Якщо такі правовідносини будуть реєструватись, тоді і податкова служба, скажімо, буде в повному, не тільки податкова, взагалі держава буде в повному обсязі володіти, де який громадянин проживає в першу чергу. А вже наступне – це їх і відповідальність громадян по сплаті податків, і соціальне забезпечення з громадян. Якщо громадянин прописаний в одному місці, проживає фактично в іншому місці, в тому, де прописано, він там може користуватись і субсидіями, а проживати фактично геть в іншому місці. Це теж питання не тільки податкового поля, це питання взагалі загальнодержавного значення щодо відкритості і реєстрації правовідносин, які стосуються оренди майна. Дякую. Ну що, шановні читачі, будемо загальними зусиллями якимось чином поліпшувати наше правове поле. Дуже хотіли сподіватися на те. А ми повертаємось до запитань, що надійшли на сайт. Власне, тут воно залишилось одно профільне запитання, яке ми можемо адресувати Сергію Михайловичу. І ще одне запитання було, два запитання були, один по телефону, а одно до нас на пошту. Так от на сайт. Юрій Тручинінов спрашиває: «Добрий день, подскажите, які налоги нужно будет уплатить физическому лицу с продажи трехкомнатной квартиры, примерная площадь 123 квадратных метров. В собственности она находится более 3 лет. Это первая продажа в этом году. Заранее благодарен». Відповідно до норм кодексу, доходи від продажу власного нерухомого майна включаються до загального річного податкового доходу. В тому числі доходи від продажу квартир, будинків, дачних будинків, садових будинків, їх частин, а також земельних ділянок. Але ці доходи визначені спеціальний перерв щодо оподаткування таких доходів. Вже, як видно із запитання, респондент знайомий з податковим кодексом, оскільки звучить такий термін 3 роки. Отже, якщо така власність перебуває у власності фізичної особи, нерухомість перебуває у власності фізичної особи більше 3 років, то вона не оподатковується. Це не стосується будівель, споруд, гаражів, магазинів, складів, і також не стосується незавершеного будівництва. Все це оподатковується за ставкою 5%. І 5% застосовується в тому випадку, якщо це другий і наступні продажі. Якщо це один раз на рік і у власності було більше, ніж 3 роки, це не буде оподатковуватися. Супер, дякую. Алло, назвам. Алло. Алло. Здравствуйте. Добрий день. Мене звати Николай, якщо сумно, скажіть, буде ли мінятися одно змічався нового доходження цих літ в ближайшій день, як і на сюди, і коли такі налоги змінюються для України? Спасибо за вопрос. Снижение налогового, скажем так, давления на физических лиц, я так понимаю. Когда будут меняться, снижаться налоги? Если налоги просто про физических осіб, не физических осіб підприємців, то у нас в Україні стосується ставка 15-17%. Якщо це порівнювати з тим, що було до зниження ставок до того часу, як застосовувалася прогресивна шкала, це був прибутковий податок, декрет, тоді була максимальна ставка 40%. На сьогодні 15-17% – це основна ставка, і 5% щодо окремих видів доходів – це взагалі в Україні одна з найнижчих ставок серед країн Європи. Оскільки в країнах Європи доходить і до 65%, ну, у Франції ви вже, мабуть, начувані, і 95% хотів податок зробити, але в Україні ставка податку 15-17%.
Незважаючи на це, податковою службою України спільно з Міністерством фінансів України розроблена пропозиції до податкової реформи, відповідно до яких запропоновано зниження ставки податку на доходи фізичних осіб до 10%. І запропоновано таку прогресивну шкалу у вигляді 10, 15, 20% відповідно до розміру доходу. Основна більшість осіб, більшість людей, які отримують доходи на території України в вигляді заробітної плати, по наших розрахунках підпадають під оподаткування за ставкою 10%. Причому 17 тисяч гривень пропонується взагалі не оподатковувати з доходів, які отримані в вигляді заробітної плати. Це буде стосуватися абсолютно всіх осіб, які отримують заробітну плату, незалежно від розміру місячної заробітної плати. 17 тисяч не оподатковується, далі застосовується ставка 10%, 15 і 20. 10% застосовується до заробітної плати. Ну, існують різні варіанти, ну, наприклад, там 100, 150 розмірів мінімальних заробітних плат на рік. Ну, це більше 100 тисяч гривень на рік. Алло? Ми відповіли на ваш вопрос, і у вас уточняючий вопрос. Але це проєкт, який, можливо, буде втілений, коли це буде, як це буде, це вже залежить від Верховної Ради, від етапів розгляду законодавства. Але така ідея є. Спасибо большое. Спасибо, спасибо большое. Господину Турчанинову мы ответили. И, ну, по МДС, я так понимаю, это немножко не по адресу, да, в принципе? Трошки не. Ну, тогда вот был еще вопрос по телефону, не знаю, насколько он по адресу, да, у нас уже заканчивается время прямой линии. Можно ли, вот если не согласен человек с цифрой налога, с розміром податку, чи може він цей розмір якимсь чином оскаржити у суді? Таке запитання до нас надійшло від пана Ковальова з міста Києва по телефону. Напевно, мова йде про розмір податку, який визначається визначений податковим органом. Угу. Взагалі-то в деклараціях як фізичні особи-підприємці, так і громадяни-декларанти самостійно визначають свої податкові зобов'язання. Зведення в дію Податкового кодексу України. У випадку, якщо податкову службу виявляється порушення, тоді ж податкова служба донараховує самостійно податкові зобов'язання. Напевно, мова йде саме про такий випадок. В такому випадку фізична особа має право оскаржити повідомлення рішення, яке винесено податковим органом, безпосередньо до податкової служби обласного рівня, а в випадку, якщо податкова служба розгляд такої скарги не задовольняє фізичну особу, то може звернутися до Державної податкової служби України з оскарженням такого повідомлення рішення. У випадку ж, якщо і Державна податкова служба в області, і Державна податкова служба України приймає, виносить рішення про незмінність раніше прийнято відповідне рішення, тоді фізична особа має право звернутися до суду, і взагалі звернутися до суду може будь-коли на будь-якій стадії адміністративного оскарження такого повідомлення рішення. Таке право фізичної особи, як існувало, як і раніше, залишилося і відповідно до норм Податкового кодексу України, причому адміністративна стадія оскарження скорочена на один крок. Раніше необхідно було ще оскаржувати безпосередньо до інспекції, керівником якої прийнято повідомлення рішення. Відповідно до норм кодексу, зараз вже таке оскарження не здійснюється. Два кроки адміністративного оскарження або судове оскарження податкового повідомлення рішення, тобто зобов'язань, які винесені податковим органом, де зареєстрований платник податків. Дякую вам ще. Ну і буквально півхвилинки, на ще півхвилинки десь.
Дякую. Буквально півхвилини, ми не будемо подробно це запитання озвучувати. Просто, ну, якщо просто сам контекст, чому МДС, власне, сплачує фізична особа, яка користується послугою чи товаром? Ну, просто фізична особа не сплачує МДС. МДС сплачує той, хто вносить цю суму до бюджету. Оце платники податку на додану вартість, ПДВ. Такі юридичні особи або фізичні особи проходять спеціальну реєстрацію, реєструються платниками ПДВ, отримують відповідне свідоцтво платника ПДВ. Оці юридичні або фізичні особи-підприємці є платниками ПДВ. Вони вносять ПДВ, платять ПДВ до бюджету. І такі особи, які зареєстровані платниками ПДВ, зобов'язані податок на додану вартість нараховувати на ціну товару. А оскільки товар продається безпосередньо кінцевим споживачам, то кінцеві споживачі, сплачуючи за товар, платять ціну товару плюс ПДВ. Тобто все-таки платять люди, виходить. Ну, мені не подається не прямий податок. Ну, да, будь-які податки платять люди, якщо розібратися так, так? Звідки в юридичної особи беруться кошти? Кошти їм приносять люди. Люди приносять так. Так. Кінцеві споживачі. Подається не прямий податок. Не прямий податок. І його, так, його платнику ПДВ, цей ПДВ сплачують особи, кінцеві споживачі, а платник ПДВ ту суму, яка сплачена разом з ціною у вартості товару, разом з ціною товару, цю суму ПДВ платить до бюджету. Юридичним платникам ПДВ, юридичним і фізичним особам підприємцям можуть надаватися які певні пільги зі сплати ПДВ, в залежності від видів товарів, які там імпортуються. Ну, існують пільги для платників ПДВ. Пільг для фізичних осіб ніяких не передбачено. Будь-який платник ПДВ зобов'язаний нараховувати ПДВ на свій товар. І сплачуючи за товар, ми платимо вже визначену платником ПДВ вартість товару. А в цю вартість входить ціна безпосередньо плюс ПДВ. Дякую. Дякую вам ще. Уважаемые друзья, сегодня в гостях в пресс-центре газеты «Аргументы и факты в Украине» был Сергей Михайлович Наумов, заместитель директора департамента, начальник управления администрирования налогов на доходы физических лиц, департамента налогообложения физических лиц Государственной налоговой службы Украины. Большое спасибо вам за ваши вопросы и за ваши звонки. Большое спасибо за то, что приняли наше приглашение еще раз, Сергей Михайлович. И оставайтесь с нами.